Наркотики до в'язниці пересилали поштою. Працівники Катеринівської виправної колонії, що в Саранському районі, вирішили ретельно перевірити рекомендований лист, який жителька Вінниці відправила 28-річному засудженому. Інтуїція охоронців не підвела. У пакетиках з чаєм вони виявили речовину рослинного походження із характерним запахом коноплі, розповідають у відділі зв'язків із громадськістю ОМВС в Рівненській області. Найвірогідніше – це марихуана. Вилучене направили на дослідження в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при обласному управлінні міліції.